До нашого етеру долучається речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Пане Сергію, радий вітати. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, друже. Героям слава. Пане Сергію, ну, оскільки ви останні щонайменше 2,5 роки асоціюєтесь саме з Одесою, як там зараз? Яка ситуація в місті? Є влучання? Є влучання в житлову інфраструктуру? Є загиблих? Є постраждалі? На жаль, зараз знову лунає сигнал повітряної тривоги, знову балістична загроза, знову з території тимчасово окупованого Криму. І, на жаль, сьогодні ці атаки вже призвели до того, це підтверджені дані, на жаль, тому що ми говоримо про загиблу людину, ми говоримо про 8 людей, які постраждали, серед них 5 знаходяться у стані середньої важкості, їм надано відповідну медичну допомогу, і вони зараз знаходяться у закладах, медичних закладах. Ну і, власне, також 3 людей, вони відмовились від ушпиталення, але відповідну медичну допомогу їм теж надано. Балістика – це те, що найболючіше питання не лише для нашого півдня, не лише для Одеси, Одеського району, а ворог цілив саме сюди. Є влучання у цивільну, перш за все, інфраструктуру, тому що ворог воює з цивільними, ворог націлений на те, щоб вбивати українських громадян. І, власне, вцілили у інфраструктуру – це приватні підприємства, які займаються питаннями харчового забезпечення відповідних структур. Зразу хочу сказати, що ситуація є повністю контрольованою в плані того, що критична інфраструктура, вона повністю працює, власне, як і працює весь регіон, Одеса, Одеський район і уся область, немає в цьому питанні жодних проблем. Також влучання було дуже потужним. Та пожежа, яка вирувала, вона ще зараз триває рятувальна операція, відповідно. Дякую нашим рятувальникам за те, що вони, як кажуть, тримають стрій, моментально реагують на такі виклики. Потім ворог атакував в тому числі і з бортів тактичної авіації. От, власне, зараз лунає сигнал відбій повітряної тривоги, тактична авіація, працювала наша система протиповітряної оборони. Можливо, я підкреслюю, можливо, ворог застосовував крилаті ракети типу Х-59, Х-69. Я сподіваюся, що зараз військові вже будуть доповідати про те, що вдалося ці ракети знищені. Ну, а балістика з Криму, як я вже сказав, попередньо це, швидше за все, є «Іскандер». Це ті системи, пускові установки, які виконують функції саме знаряддя вбивства, тому що працюють не за принципом земля-повітря, а за принципом земля-земля, тобто спеціально спрямовуються на людей. Так що ситуація наразі є от такою, тривожною, звичайно, але всі функціонують, все нормально, паніки немає. І звертаюся до одеситів, величезна подяка до тих, хто дотримується поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Так. На ваш погляд, яка вигідність того, що ворог, російські окупанти, обмежаться виключно цим терором? Ну, тобто, намагатимуться гатити по цивільній інфраструктурі. Чи все ж таки спробують ще раз якимось чином наближитись до безпосередньо Одеси, взяти Одесу? Це все в контексті того, що відбувається зараз в Сумській і Харківській областях. А абсолютно там є реальна загроза наступу. Так. Абсолютно вірно, ви пов'язуєте всі наші регіони, і південь, і схід, і північ, тому що ворог діє цілеспрямовано, це якраз його стратегічний задум на цей травень, на червень, можливо, ще, принаймні, перша половина точно, те, що сьогодні вбачається, є за відчуттями. Активізація певних дій, те, що стосується Одеси, це ракетні обстріли або використання шахедів при обстрілах, те, що по Сумщині та Харківщині, це також і намагання проводити відповідні бойові дії, що ми наразі спостерігаємо, і просування, в принципі, ми говорили і в вашій студії про те, вони можуть бути там 5-10, як сьогодні президент говорить, 10 кілометрів – це максимально, тобто такі намагання в тому числі і інформаційно дуже активно супроводжувати усе те, що відбувається. Обстріли Одеси, наступ на Харківщині і можливі, я підкреслюю, можливі дії, в тому числі на Сумщині, принаймні активізація. Це може бути там диверсійна робота з боку ворога, терористична робота. Сподіваюся, що ті підрозділи, які там є, а там бійці підготовлені, дуже підготовлені, вони, власне, знають, як і надалі знищувати ворога, і будуть це робити. Тут все зрозуміло, що активізація буде і наступний етап.
Ворог, на жаль, навряд чи використав на сьогодні усе те, що він підготував саме до цих дій. Тут теж треба розуміти, що є дуже багато і політичних нюансів. Найголовніший, що таким чином ворог перший хоче демонструвати те, що він здатний вести бойові дії по всій лінії бойового зіткнення, те, що росіяни начебто мають величезні ресурси і готові воювати безкінечно. І другий політичний момент, на мій погляд, надзвичайно він є таким активним, це те, що ворог таким чином хоче продемонструвати нашим партнерам, що Україна не здатна на полі бою нічого зробити, хоча ми знаємо, які є насправді результати і скільки ворогів щодня знищують українські підрозділи, в тому числі і підрозділи української добровольчої армії, які воюють на найспекотніших напрямках, і для того, щоб зірвати той форум по формулі миру президента Зеленського, який планується у червні. Тому надзвичайно важливо нам втримати ситуацію якраз і до проведення цього форуму, зрозуміло, і, власне, весь червень в тому числі. Далі вже буде видно, тому що ситуація є динамічною, вона змінюється динамічно, і говорити так наперед, прогнозувати сьогодні навряд чи потрібно. Конкретні якісь показники, які вказують на те, що дійсно зараз окупанти намагаються відтягнути українські сили, скажімо, від Сумського напрямку, для того там, щоб там зробити щось, для того, щоб там мати якісь успіхи? Ну, подивіться, значить, ворог активно почав діяти фактично на всіх напрямках, на всіх локаціях. І коли ми говорили, наприклад, про південь, що ворог більш активним буде, як це не дивно, не на лівому березі Дніпра, а, наприклад, по Роботинському плацдарму. А ще, можливо, це Времівський виступ, на якому дійсно сьогодні ворог проводить більш активну роботу, ніж, тавтологія така виходить, ніж по Роботину. Хоча бої є жорстокими, є, скажімо, такі ділянки, де вже виникла сіра зона, і ворог намагається, наприклад, більше атакувати Старомайорське. Це не говорить про те, що там під Роботино все спокійно. Навпаки, ще раз кажу, є дуже активні бої і дуже вдала бойова робота наших підрозділів. Тому активізація і на півдні, активізація в тому числі, вона й не закінчувалася у Донецькій операційній зоні, зрозуміло, Харків – це Вовчанськ, ну і, власне, те, що по Сумщині можливо. І цей етап якраз по Сумщині може й говорити про те, що ворог виходить саме на другий етап того стратегічного задуму, який українські військові, наше військово-політичне керівництво держави прочитало, і про це ми доволі багато говорили, в тому числі в етері. Ще раз кажу, найголовніше сьогодні для нас це зброя від наших партнерів, це захист наших міст системами протиповітряної оборони і, звичайно, єдність суспільства. Тут, ви знаєте, навіть візьму на себе сміливість сказати, що нам сьогодні потрібна єдність, можливо, навіть більша, ніж вона була 24 лютого 2022 року. Ну так, певний роздрайв вже спостерігається, зокрема, коли активізуються зрадофіли, от розганяють багато інформації. То давайте все ж таки з'ясуємо. Питання фортифікації, яке і на Харківщині, і на Сумщині, і на Одещині, і в інших регіонах так само розглядається. Як з цим зараз справи? Наскільки фортифікації дійсно відповідають нагальним потребам? Якщо ми говоримо про фортифікацію, я розумію, що на різних локаціях може бути різної ситуації і обговорювати, скажімо так, не візьму на себе сміливість говорити те, що є на Сумщині. Але, наскільки відомо від побратимів, там відповідні роботи були проведені і своєчасно, і якісно, тому є впевненість. Багато розганяється, до речі, по Харківщині. І тут мусимо говорити, що перша лінія – це лінія оборони, цим виключно займаються військові. Якщо говоримо там вже про посування цих фортифікацій, цих ліній оборони, є і зона відповідальності, зрозуміло, обласної військової адміністрації, що було продемонстровано, зокрема, от наскільки я розумію, ви зараз показуєте Харківщину, ми вчора також у телеграм-каналі це демонстрували. Тобто роботи були відповідні проведені, там, де виявлені недоліки, а тим більше зараз є уроки певні від того, що відбувається, можна робити висновки і можна покращувати ситуацію. В будь-якому разі, ви пам'ятаєте, коли ми говорили,
представники деякої частини нашого суспільства про те, що а навіщо будувати фортифікацію на Одещині, коли ворога відбили, десанта не буде, є тільки ракетні обстріли або атаки дронами камікадзе. І тоді ж люди адекватні і військові, перш за все, і військово-політичне керівництво держави казало, фортифікація має бути скрізь, тому що це убезпечить нас і сьогодні, а якщо не буде використано, дай Боже, воно убезпечить і наступні наші покоління. Просто це треба підтримувати в відповідному порядку. То сьогодні, повертаючись до цих зрадофілів, де вони і чому не кричать про те, що не треба було, наприклад, будувати фортифікацію, в тому числі в Одеській області або в інших регіонах. Так що тут, і ще раз кажу, уроки відповідні, якщо були помилки, а вони, звичайно, є, все це треба виправляти, тому що ці уроки нам даються дуже дорого. Так, це правда. Пане Сергію, дякую вам дуже. По-перше, радий побачитись. По-друге, радий поспілкуватись нарешті українською в контексті наших спільних етерів на Freedom. Так, дякую. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нашого етеру. Вдячний.